Усім привіт! Це спецпроект, присвячений Одеському міжнародному кінофестивалю, де відбулася українська прем'єра стрічки «Паразити» режисера з Південної Кореї Пона Джуна Хо. Ця стрічка мала міжнародну прем'єру на Каннському кінофестивалі, де отримала захоплені відгуки критиків і, що важливіше, завоювала золоту пальмову гілку. А від цього мені було більш хвилююче дивитися цю стрічку, насправді, тому що вона отримала... І тим паче говорити про неї. І говорити про неї безперечно, якось десь критикувати, ділитися емоціями. Але ж наш спецпроект і має цю основну мету, аби виглядачі не хвилювалися, не мали жодних острахів перед тим, як будете дивитися фестивальне кіно, тим паче з такими престижними нагородами. Що й зробила я. Я дійсно вперше на великому фестивальному екрані подивилася стрічку, яка має золоту пальмову гілку. Отож, мета нашого спецпроекту, щоб кожен з вас, навіть якщо ви не є прихильниками фестивального кіно, вперше чуєте про те, що у Південній Кореї знімають кіно і нічого не знаєте про Пона Джуна Хо, все одно могли піти до кінотеатрів і подарувати собі таку насолоду, як стрічка, яка завоювала серйозну, солідну нагороду. І я вам по секрету скажу, це трохи забігаючи наперед, що це вперше за декілька років, коли критики і фахівці індустрії абсолютно згодні з рішенням журі. Це унікальний випадок. Чому так відбулося, поговоримо одразу після трейлеру «Паразитів». Так, отож, я вважаю, що взагалі цей спецпроект він ґрунтується на твоєму досвіді, як людина, що приходить і вперше бачить фестивальне кіно, чи якогось режисера, чи те, що має золоту пальмову гілку, чи загалом. Але тут, сьогодні ти взагалі найважливіша людина, тому що для мене «Паразити» — це стрічка, де я отримую максимальну таку дозу профдеформації. Тому що, по-перше, я люблю Пона Джуна Хо. Про що може сказати, я думаю, не кожен другий, не кожен третій, не кожен десятий глядач. По-друге, я люблю кіно з Південної Кореї. І це взагалі для мене це такий, якщо я бачу південнокорейський фільм, я скоріш за все на нього піду. По-третє, я, звісно, подивлюсь фільм, який отримав золоту пальмову гілку. І одразу жодна мотивація не працює так для глядача звичайного, нормального. Дійсно, я візьму зараз слово на себе і скажу, що для мене не було жодної причини. Мабуть, окрім того, що в рамках спецпроекту я хочу подивитися кіно, яке отримало золоту пальмову гілку. Але дійсно, Пон Джун Хо, він для мене відкриття. Я бачила лише один його фільм, насправді. Який одразу скажи? Окча, так, я дивилась цю стрічку. Пізніше ще трохи, можливо, повернемося до неї у цій розмові. А що ж я побачила сьогодні у цьому кіно? Для мене воно досі залишається таким надто свіжим у моїх емоціях, і мені важко його проаналізувати з однієї сторони і сказати свої остаточні відгуки. У мене змішані почуття. Я співчувала, співпереживала, я шукала якісь метафори у цьому фільмі, і я досі справді ще це аналізую. Тому давайте конкретніше. В першу чергу, те, що дійсно доступне абсолютно для глядача у цьому фільмі, це соціальна нерівність двох сімей, які у абсолютно різних фінансових становищах перебувають, абсолютно різні, як на мене, здалося, за своїми цінностями, хоча я сказала двох, а десь на середині фільму виявляється, що там три навіть сім'ї у цій стрічці. І оці їхні протилежності... Ти пам'ятаєш, що на початку стрічки Пон Джун Хо просив не спойлерити? Не спойлерити, так. Я думаю, це я думаю, максимально, що ми можемо собі дозволити, і просто далі не йти, тому що це майже страшний спойлер. Це правда, я не буду більше спойлерити, обіцяю. Давай я за тебе зроблю синопсис, я думаю, я знаю, чим можна поділитися, хай якщо вночі Пон Джун Хо прийде по когось, то це буду я. Це будеш ти, окей. Так, окей. Тобто є дійсно дві родини. Перша родина – це родина така за межею бідності. І вони, я б не сказав, що вони сильно з цього переймаються. Вони досить ледащі, вони при цьому не засмучені своїм становищем, вони хочуть вибитися в інший світ. Але мені не подобається спосіб, яким вони це роблять. Це хай вже глядачі вирішують для себе, тому що ми будемо говорити про те, що тут, це, скажімо так, це медаль, що має
обидва боки. Так от, що, власне, відбувається? Вони, до речі, там багато колоритних моментів. Вони складають, вони заробляють на життя тим, що складають коробки для піци, і вони навіть з тією роботою не можуть впоратись. Так. Вони навіть це роблять погано. Зате вони дуже добре шукають Wi-Fi. Вони шукають Wi-Fi, який крадуть у своїх сусідів. Це вже забагато деталей. Скажу найголовніше, що в якийсь момент вони абсолютно неочікувано отримують від свого багатого приятеля сина з тієї сім'ї шанс виправити своє фінансове становище, бо цей син з багатої сім'ї, приятель одного з головних героїв, він їде вчитися за кордон. І він займається репетиторством англійської у ще заможнішій родині, і він запрошує цього головного героя з бідної родини його замінити. Просто стати цим репетитором, і причому одразу ж, як це трапляється, всі дипломи миттєво виявляються підробленими у фотошопі. Якщо ви побачите цей фільм і звернете на це увагу, я думаю, ви більше не будете вірити численним дипломам, які можна побачити, не знаю, у багатьох фахівців, які не виявляються такими вже фахівцями. Чому я взагалі на цьому закцентував? Тому що тут багато соціальної критики. Ми про це, власне, з тобою так, згадали. Це правда. І потім їхнє життя насправді настільки переплітаються, ну, що в якийсь момент стає трохи лячно. Знаєш, найголовніше, що на даний момент я для себе, яку я тезу винесла з цієї стрічки, це те, що от коли ми собі в житті ставимо якусь ціль, якусь мрію, чогось хочемо досягти, ми дійсно часом можемо не бачити жодних обмежень. Ми готові переступати через усі якісь цінності, через принципи і робити все, аби дійти до цієї цілі. І я з тобою не згоден. Я думаю, що цей фільм взагалі не про це. Але не будемо так вже прямолінійно, тому що ми зараз поділилися синопсисом. Про що цей, власне, фільм? Про перехід з одного класового становища в інше. Так, і я, власне, за яку ціну це можна зробити. Ми поділилися твоїми враженнями, але давай повернемось до самого початку. Що має змусити подивитися цей фільм? Так, отож, ми з тобою домовились поговорити про те, що може тебе змусити піти на південно-корейський фільм. Хоча мені здається, зараз актуальніше запитання, що змусило нас знімати програму на канатній дорозі. Принаймні, я про це думаю, тому що вона не така вже й надійна. А от кіно надійне, тому давай про нього. Давай про нього, так. Ну, те, щоб більше хвилювання було не тільки у глядачів, а й у нас. Насправді, ти сам уже заклав відповідь у своєму питанні, тому що кіно режисера з Південної Кореї мені вже видається цікавим і якимось незвичним. Ти знаєш? Серйозно? Серйозно. Тобто ти, навіть якщо б він не отримав золоту пальмову гілку, ти пішла подивитися на південно-корейський фільм у прокат? Я пішла, тому що мені цікаво, чи зрозумію я його. Мені видавалося, що там будуть які... не тільки те, що це фестивальне кіно, не тільки те, що воно має нагороду, і що, може, десь воно буде надто складне інтелектуально для мене, а мені хотілося зрозуміти, а як жартує цей режисер, а які сенси він несе, чи буде воно зрозуміло і нам, глядачам в Україні, зокрема. Угу. Розумієш? Тобто для тебе це таке собі випробування. Так. І таке собі випробування, власне, з твоєї когнітивної здатності щодо... Давай сформулюємо по-іншому. Ти просто хочеш піти на фестивальну екзотику. Можливо, так, можливо. Мені реально хотілося поставити самі над собою якийсь експеримент. От, чи зрозумію я, чи вийде, чи які емоції у мене будуть. Тому що дивитися американське кіно, європейське, це вже все одно надто звично для нас, навіть з глядачами. А тут фестивальна золота пальмова гілка і Південна Корея. Давай все ж таки відокремимо. Ти ж не дивилася на великому екрані тих, хто взяв золоту пальмову гілку до 2019 року. Тобто для тебе золота пальмова гілка – мотиватор менший, аніж фільм з Південної Кореї? Виходить, що так. Тому що в мене, якщо ми говоримо про це і про нагороду цю престижну, мені здавалося завжди, що фестивальне кіно, знаєш, для мене був мотиватором Оскар, який отримує, тому що воно ближче до нас, воно якось працює. Я не думаю, що Оскар ближче до нас, навіть, я не знаю, навіть територіально він не те, щоб ближчий. Я думаю, тут справа в іншому, тому що Оскар сам по собі комунікується як нагорода, яку видають глядацькому кіно. Тут навіть на фестивалях відбувається прем'єри фільмів, які потім виходять в прокат. Обов'язкова умова участі змагання за Оскар – це 6 тижнів в американському прокаті. І є великий шанс, що цей фільм, наприклад, буває і в нас. Тобто, часто у нас фільми потрапляють вже після Оскару, коли вони щось взяли. Але, направду, навіть шоу, церемонія нагородження, яка
йде. Ну, вона насправді втрачає рейтинги кожного року, але тим не менш, це шоу, яке організатори церемонії прагнуть, аби подивилася якомога більша кількість глядачів. Тобто це глядацька історія. А от Канни, ну, я не можу пригадати ажіотажу в звичайних глядачів від того, що... От поправ мене ще, будь ласка, тому мені здається, не всі фільми з Канн взагалі доходять до нас, ну, менша ні, взагалі, абсолютно менше. До речі, в цьому цінність фестивалів, кінофестивалів, тому що от саме кінофестиваль – це та платформа, на якій можна подивитися цікаве тобі кіно з Канн, з Локарно, з Берлінале, з Венеції, з Карлових Вар. Тобто так, і воно доходить рідко, і це дуже прикро, направду. Це означає, якщо ми вже цього торкнулися, що ми, ну це не мої здогадки, це факт, ми не дуже цікавий ринок для європейської дистрибуції. Тобто ми, як регіон окремий, ми, на жаль, не функціонуємо, тобто як регіон фестивального збуту. Чому це стається? Та тому, що ми рідко ходимо в кіно на такі фільми і мало купляємо квитків. От у чому проблема. Тобто, шановні глядачі, кожного разу, коли ми робимо маленьку крадіжку, і коли ми скачуємо кіно в інтернеті, це означає, що просто наступний фільм цього режисера ви просто не побачите у прокаті. Просто дистриб'ютори порахують і зрозуміють, не цього разу. Витрати на маркетинг все зжирають. Все, що ми робимо протягом цього спецпроекту, це дійсно заохочуємо вас дивитися хороше якісне фестивальне кіно і ходити на нього, як тільки воно десь з'явиться у прокаті, і підтримувати його. Тому що, ну, от і я на своєму досвіді, вкотре повторюся, я пояснюю вам, що і зокрема на фільмі «Паразити» це не так страшно, це доступно, це зрозуміло, навіть... Давай, напевне, по-іншому. Ми тут думаємо, що глядачу страшно, що він думає, що він чогось не зрозуміє. А багатьом глядачам це природньо, просто не цікаво дивитися таке кіно. Так от, давай скажемо, я сподіваюся, ти зі мною погодишся в цьому. Це цікаво. Так, ми доїхали, ми живі, все добре. І так само добре буде тим, хто перегляне «Паразитів» понад Джона Хо. Ну, на що ми справді сподіваємося. Готова сказати свої аргументи, чому треба подивитися це кіно. На мою думку, я вже забігла наперед і вже порадила вам його. Ага, все ж таки, ну, у нас це мав бути висновок, але ти вже зараз готова сказати, що це кіно варто подивитися. Так, я вже зараз готова це сказати, бо на своєму досвіді переконалась у тому, що ви будете жити з цим кіно ще не те, що не одну годину, мені здається, не один день. Так, і це важливо, тому що стрічка, в якій ми казали багато соціальної критики і багато такого подієвої основи, багато драматургійних змін сюжету, багато неочікуваних поворотів, вона не просто має розважальний ефект, вона дає багато матеріалу для роздумів. Власне, почнемо з соціальної критики, на якій, я думаю, ми і почнемо, і продовжимо, і закінчимо. Тому що соціальна критика, ну, я думаю, це критика у такому широкому сенсі, тому що не можна сказати, що Пон Джун Хо критикує когось конкретно, або ж представників заможної родини, або ж представників родини бідної. Він, я б сказав, напевне, так, це не соціальна критика, це соціальний коментар. Але вкрай ядучий і вкрай саркастичний. Але при цьому, на мою думку, режисер нам залишає поле для роздумів абсолютно. Він показує нам ніби з обох боків, намагається показати однаково повну картину життя однієї сім'ї і іншої, різних класів, різних становищ. І однаково, нібито, як ти вже сказав, критикує, глузує десь над ними. Ну, він зображує всіх без симпатії, так, але й без, ну, без осуду. Образ якихось. Так, він, ну, іронізує. Що тут важливо ще згадати? Ну, мені в якийсь момент, я тобі про це говорив за кадром, мені здалося, що цей фільм – це метафора будь-якої соціалістичної революції, будь-якої народної революції. Тому що, ну, ви розумієте, так, що якісь стресові колізії у цьому фільмі, таке якесь зіткнення точно буде присутнє. Принаймні, те зіткнення, про яке я вже сказав, це зіткнення двох різних соціальних прошарків за, власне, нерівноцінності їхнього матеріального становища. І тут цікаво,
цікаво, як саме позначає з іншої, з однієї та з іншої сторони ставлення одне одного Пон Джунхо. Ти пам'ятаєш ті от важливі маркери, як одна родина сприймає іншу, що для кожної з них стає головним? Я пам'ятаю точно важливий маркер – це запах, який, скажи, безперечно, дуже присутній. Так, це родина, яка заможня, вона обговорює, я не знаю, ділиться якимись враженнями щодо сім'ї, яка бідна і працює у них. По запаху вони обговорюють те, що цей запах, він настільки вже вник в їхнє життя, що він нібито і повсюду. Там, і в машині. Це вони говорять про те, що це запах бідності. Так. Фактично, вони говорять, вони користуються такими, знову ж таки, вельми їдучими метафорами. Ну, не те, що метафорами, вони кажуть, це запах людей, які часто їздять у метро. Так. І коли це говорить голова заможної родини, його жінка йому відповідає, ой, я навіть не пам'ятаю, коли останнього разу спускалася в метро. Слухай, а допоможи мені стосовно зворотнього зв'язку. От допоможу, звісно, допоможу. Там був для мене дуже характерний момент, коли родина бідна обговорює заможну, і там відбувається наступний діалог. А вони добрі, хоч і багаті. На що звучить відповідь? Ні, вони добрі, тому що багаті. Слухай, дійсно, я, мені здається, цьому діалогу не передала такого значення, якби могла. Ну, тобто, тому що вони... Справа в тому, що кожна з родин для іншої слугує таким... Переформулюю, вони одне одного сприймають дуже нерівноцінно, причому це скоріше таке об'єктне сприйняття. Я б сказав, що бідна родина сприймає заможну як можливість покращення свого фінансового становища, покращення свого матеріального становища, грубо кажучи, джерело благ тих чи інших. А родина заможна, ну вони, звісно, сприймають їх як обслугу, ну якими, власне, вони і стають в якийсь момент найманими працівниками, давай так, назвемо давай це так. Але крім цього, це для них, ну ми ж вже сказали, що «Паразити» — це фестивальна екзотика. От зустріч багатої родини із бідною, для багатої родини це теж екзотика. Вони дивляться на життя інших, як можуть, ну як існують ці люди, у чому вони відрізняються. І вони не вважають їх за рівних ні в якому разі, і не тільки через їхнє становище. Ну це такий маркер, який вони не знають. Це їхня роль, яка їм виділена, тому що там постійно, пам'ятаєш, через що турбується голова заможної родини. Так, щоб не перетнули межу, щоб вони не перетинали межу. Я зараз тебе доповню, тому що я читала інтерв'ю Пона Джунхо, і в якому він сказав, що найякимось кращим відгуком глядача на цей його фільм «Паразити» буде те, що ми подумаємо, невже оця прогалина між бідністю і багатим становищем, вона ніколи не зникне, невже завжди буде так. І я тобі скажу, що у мене, на жаль, чи на щастя, цього остраху немає, я не думаю про це. Я думаю про якісь інші речі, до слова, я хочу тобі сказати, ми порівнюємо ці сім'ї, порівнюємо їхнє ставлення одне до одного, що бідна сім'я, вона мені здалася такою максимально тісною і близькою так, що оця підтримка їхня, вони готові не тільки на все заради того, щоб піднятися вверх, так, по цій сходинці, а вони ще й готові одне заради одного багато чого зробити. Ну, це правда, у них присутній, до речі, дуже круто, що ти це відзначила, тому що я цьому не приділив уваги. Для мене це був такий собі, ну, колективний портрет. Це був колективний портрет, причому створений з дуже прозорим наміром. Тобто, я в якийсь момент зрозумів, яка тут буде динаміка, і я, звісно, збершу просто страшно, якщо я скажу, що я передбачив те, що відбулось далі, тому що у стрічці є момент, де ти просто робиш і от якось так, і для тебе все принципово одразу змінюється. Але я дійсно не звернув особливої уваги на їхню згуртованість. Але після того, як ти це сказала, ну слухай, так, вони дійсно дуже згуртовані, вони дійсно дуже тісно одне з одним співіснують. І я при цьому, знаєш, ну протиставлення тут могло би бути, якби заможна родина, так, не знаю, ставилася одне до одної холодно. Ми не бачимо цього, але й ми не бачимо іншого. Пам'ятаєш, що постійно який діалог відбувається між главами двох родин? Нагадай, будь ласка. Голова бідної родини, який в якийсь момент стає водієм у голови заможної родини, його не один раз питає, чи любить він свою дружину. Точно. І відповідь, яку він дає, вона кожного разу... Так, вона дуже дивна, але ж не будемо спойлерити. Не будемо спойлерити, скажімо так, вона не впевнена. І це дуже важливо.
Так, ну оскільки у нас вже вийшов випуск більше, ніж звичайний, це такий спеціальний випуск, присвячений володарю золотої пальмової гілки, давай з тобою пригадаємо трохи, я знаю, що ти дивилася, ну і наші глядачі знають, що ти дивилася фільм «Окча». Це попередній фільм «Понад Джунахо». Він вийшов у 2017 році, і він також був у конкурсі Каннського фестивалю. Що я, власне, про нього хочу згадати? От просто цікаво, знову ж таки протестуємо. Юлю, ти щось чула про конфлікт Канн і Нетфліксу? Ну, я чула це на рівні читача, який читає якісь ЗМІ, онлайн-ЗМІ, і, ну, наскільки я розумію, це, я не знаю, як правильно їх визначити, ну, бо Netflix – величезна компанія, Канни – престижний кінофестиваль, і це люди, які, ну, на протилежних сторонах. Netflix більш популярний, скажімо. Давай я простіше поясню, у чому сутність конфлікту. Направду, Канни це сформулював відомий нам з тобою по одній з частин спецпроекту Джим Джармуш. Канни відстоюють інтереси кіно, яке виходить в кінотеатри. А Netflix – це стрімінгова платформа, яка орієнтована, ну, на приватний, на особистий перегляд. І насправді це, тут я вже читав більш розгорнутий матеріал про це, де говорилося, що якщо зараз зі статистики бокс-офісів і зі статистики того, що власне збирає якусь касу в прокаті, а що провалюється, якщо все так піде далі, то наш улюблений артхаус або ж арт-мейнстрім, а те, що ми вам радимо, це направду арт-мейнстрім, тобто кіно, що бачить світ на фестивалі, кіно, що має чіткий авторський почерк, але перш за все, це все ж таки глядацьке кіно. Ну, можливо, не перш за все, може разом із тим, але це у будь-якому випадку глядацьке кіно. І ти так хочеш якраз сказати про цей досвід «Понад Джунахо»? Я хочу закінчити стосовно того, що є прогнози, що якщо все піде за бокс-офісами, за касовими зборами так, як іде зараз, то наш улюблений арт-мейнстрім може опинитися повністю на стрімінгових платформах, на Амазоні, на Нетфліксі, тому що його випускати у прокат просто губиться сенс вже, тому що збирають касу блокбастери. Але я не готова сказати, чи погано це тут, чи добре. Мені треба якось обдумати, насправді. Ну, для України, я думаю, це не дуже добре, тому що кінотеатр – це якась частина культури для нас. Звісно, що похід у кінотеатр – це здебільшого розвага, але я б сказав, що традиція знайомитись з якимось неформатним кіно у кінотеатрах, зараз вона сильніше за традицію дивитися щось нове на Нетфліксі. Слухай, і я хочу сказати, що в рамках навіть цього спецпроекту і в рамках взагалі усіх стрічок, які я передивилася на Одеському кінофестивалі, я в такому захваті, я насправді вперше відчула і зрозуміла увесь той рівень, чому треба дивитися кіно на фестивальному екрані. Тому що це зовсім інше сприйняття, це абсолютно інші емоції, і я точно буду це повторювати, і вас буду заохочувати ходити в кінотеатри і відвідувати фестиваль. Я думаю, більшість режисерів світу зараз так схвально кивають головою на твої слова. Давай повернемося до «Окчі» «Понад Джунахо». Ти її дивилася. Які твої враження? Слухай, ну мої враження були дуже крутими, насправді. Не знаю, цей фільм мені сподобався, і він мені видався якимось таким сатиричним, ну, з він гумором хорошим, так, веселим. І я, ну, направду, коли вже йшла дивитися «Паразитів», я не знала, чого очікувати. Ну, це стрічки якісь різні для мене. Але от «Окча», вона точно залишається в моєму списку, який я раджу до перегляду. Ну, «Окча», треба сказати, що це фантастична стрічка. Це стрічка, де існує така собі комп'ютерна забавна тваринка, її, власне, і звуть Окча. І це, аби не розмовляти довго про стрічку, яка не є нашим фактичним предметом розмови, я скажу, що це, і сподіваюся, це вас заохотить до перегляду, це соціальний коментар до споживання м'яса і до надмірної кількості споживання м'яса, до взагалі до індустрії вбивства тварин заради їжі. Але це вже, ну, це ще особистіше ставлення кожного, ніж кожна стресова тема, про яку ми говоримо. Просто подивіться, як це може побачити режисер з Південної Кореї. Come on. Now. Good. Here's Johnny. Mija. Don't look back. Just look at me. I'm an animal lover. Go!
Чому я, власне, про це пригадав? Тому що це був попередній візит понад Джуна Хот до Кан. І там така цікава ситуація сталася. Я просто був на цьому сеансі, коли показував прем'єровче. Не знаю. Справа в тому, що я не в такому захваті, як ти від цього фільму. Я тобі, власне, мені здається, я тобі казав про це за кадром. Я сидів і не розумів, окей, кіно хороше, але чому я дивлюся його в Каннах? Оце було дивно. Менше із тим. Коли на екрані Каннського кінофестивалю з'явився логотип Нетфліксу, почули всі букання. Його просто забукали. Це традиційна фестивальна така манера, якщо щось не схвалюють, то букати. От забукали цей логотип Нетфліксу, але наприкінці, певно, ті, хто не букали, влаштували йому стоячі овації. Так, звісно, влаштували овацію. Тобто не можна сказати, що це провал, але Пон Джун Хо, не знаю, без власного бажання став фігурантом цього конфлікту Нетфліксу і Каннського кінофестивалю, який вже триває якийсь час, скажімо чесно, і який, я б сказав, що у 2018-му, тобто у минулому році, коштував Каннам хорошого лайнапу, тому що Нетфлікс представив, тому що вигнаний з основного конкурсу Канн, Нетфлікс представив 6 крутих стрічок у Венеції. Просто так. В основного Каннського, на локації основного конкуренту Каннського фестивалю. Я хочу сказати, що у нас вийшла дуже насичена з тобою така розмова, дійсно, бо це була розмова і про режисера південнокорейського Пона Джуна Хо, і режисера про його стрічку, яка от мала українську прем'єру на Одеському кінофестивалі «Паразити», і про його попередню роботу «Окча», і про «Оскар», і про Каннський кінофестиваль. Я думаю, що глядачам буде про що подумати після цього. І я в свою чергу хочу закінчити своїми емоціями, що я дійсно раджу вам до перегляду стрічку «Паразити». Ви довго будете думати після неї про те, чи немає у вашому житті тих самих паразитів, чи нічого не ховається, як то ми звикли казати в буденному житті, якісь скелети у кожного в шафі є свої. Я думаю, що багато метафор, навіть які я не встигла там і не змогла зрозуміти одразу, для вас будуть якимось відкриттям. А я хочу зі свого боку сказати, що, шановні глядачі, якщо ви не хочете дивитися соціальне кіно, то «Паразити» — це для вас подарунок, тому що соціальне кіно часто перемагає у Каннах. Кіно такого соціального спрямування, жорсткої соціальної критики і взагалі кіно, після якого будемо сидіти і плакати через те, як саме ми живемо, що саме відбувається з нашим світом. Справа в тому, що всі ці соціальні коментарі, про які ми говорили з Юлею протягом 26 хвилин, в «Паразитах», не повірите, але можна ігнорувати. Тому що це глядацьке кіно, це динамічне кіно і дуже живе. І дуже важливо в цьому кіно, що оця трохи відстороненість, коли, як я вже казав, Пон Джун Хо не схвалює, але й не засуджує своїх героїв, вона, насправді, працює на користь цьому фільму. Тому що він не відсторонений настільки, щоб вам було нудно його дивитися. Тому що коли режисер не любить своїх героїв або відстороняється до них, це таке специфічне задоволення від перегляду. І, направду, виходить так, що він не відсторонюється надто сильно, він відсторонюється рівно настільки, що ви можете співчувати і обирати собі будь-який з боків у цій стрічці. Тобто ви можете перейматися за будь-яку людину у цій картині. І це прекрасно, це свобода кінематографічного вибору. Тут я хочу підсумувати взагалі наш спецпроект як людина, яка стала частиною великого експерименту, який ми, власне, на тобі і поставили. Так, за що вам дуже дякую. Експерименту, як змусити людину за 10 днів полюбити фестивальне кіно. Експеримент цілком вдався. Я не те, що його полюбила, я принаймні зачепилася за той гачок, і на який я вже підсіла, і хочу продовжувати робити це далі. Тобто ти будеш дивитися фестивальне кіно далі? Буду дивитися однозначно далі, і що вам раджу також. От, власне, так. Згадуємо, чим ми вас заохочували, які виклики ставали перед нами. Коли ми говорили про фільм Джима Джармуша «Мертві не вмирають», і йшлося про інтелектуальні ігри режисера, що можуть бути абсолютно не очевидні, людина, яка просто прийшла на нього в кіно. Але дуже добре, що у «Мертвої не вмирають» це дуже прямолінійні інтелектуальні ігри. Може, як ти казала, що це ідеальний фільм, аби починати дивитися. Аби починати, 100%. Він цілком зрозумілий і доступний. Коли ми говорили про Фатіха Акіна, його «Золоту рокавичку», то ми вперше натрапили на той фільм, який ми не радимо вам дивитися, тому що, Юля? Тому що це трохи лячно, трохи це я обережно кажу насправді, і не до кінця зрозуміло.
Тому що це фільм про ультражорстокість насправді. Це ультражорстокий фільм про маніяка-вбивцю, який може стати таким серйозним випробуванням для вас вашої здатності сприймати екранне насилля і огиду. А от біль і слава Педро Альмодовара стануть... Ми знову радимо. Так, радимо і нагадуємо, що це може стати випробуванням здатності відчувати і співчувати, що це кіно, яке змусить вас не стільки думати, скільки переживати і, можливо, плакати, бо люди в залі плакали. Так, це правда. І це кіно про якісь особисті речі, які ви обов'язково перенесете з екрану на себе, на про своє життя. Про що був фільм Кантена Дюп'ю «Оленяча шкіра»? Сказати важче. І ми тут наче його радили, але не дуже впевнено. У будь-якому випадку це досвід дуже дивного кіно. Напевне, майже найдивнішого, що було тут на фестивалі. Абсолютно згодна. Ну і «Паразити», «Пон Джун Хо», про що говорили останні більше 20 хвилин, «Золота пальмова гілка», здавалося б, головний... «Золота пальмова гілка» і від Кан, і від нас. І від нас, справді. Друзі, дякуємо, що були з нами в рамках цього спецпроекту. Дивіться фестивальне кіно, дивіться якісне, хороше інтелектуальне кіно. Ходіть до кінотеатрів, розмовляйте. Ходіть до кінотеатрів і на фестивальне кіно зарубіжне, і, що важливіше, на українське. І тоді індустрії стане більше, фільмів стане більше, і всім буде велике щастя. Повірте, все, що треба часом, це просто хороше українське кіно. Або хороше зарубіжне кіно. Хороше кіно. Дивіться його. Побачимось.